выход. Потом мне нужно к следующему кубику. Анна Мирошніченко народилася в Донецьку. Самого маличку почала опановувати карате. Свої 21 вже має звання майстра спорту України та безліч нагород на турнірах різного рівня. Я тренувалася і в Донецьку, і в Одесі, і в Бахмуті. Ну, останній час перебувала в Маріуполі, там тренувалася з тренером. Потім тренер за кордон поїхав, ну, бо почалась повномасштабна війна. І ну, вже таке рішення було створити свою секцію. Ребят, зараз ми з вами будемо отжиматися на м'ячках. Поїхати з рідної Донеччини дівчина не захотіла. Вже більше року Анна мешкає у Покровську. Тут і розпочала свій тренерський шлях. Як для мене, карате – це більше про дисципліну, це японська культура, це і спорт, так мовити, все в одному. Це і самозахист. Дуже хотілося б передати свої навички, свої знання, свій професіоналізм, передати маленьким спортсменам. Ні, сам. Заняття розпочалися минулої зими. Двоє вихованців вже встигли продемонструвати свій рівень підготовки та вибороти призові місця на Кубку Донецької області. Я займаюся вже півроку. Мені цей спорт подобається, тому що ми кожен день вивчаємо все нове. Я вивчив багато нових прийомів та я став сильніший. Наверх-вниз. Вже місяць тренування відбуваються у новій залі. Тричі на тиждень тут збирається група. Поки ще невелика. Проте кількість батьків та дітей, зацікавлених цим японським бойовим мистецтвом, зростає. До вподоби карате і дівчатам. Вони тут активні та хлопцям не поступаються. Мені тут цікаво, і я знайшла багато друзів. Я планую ходити на карате і далі. Мене підтримує і мама, і тато. Ми всі стараємося, на шпагат садимося, стараємося. Пригаємо курка, тягнемо носочки. Відвідують заняття діти із 4 років. До кожного вихованця вдається знайти підхід. Частенько тренування відбуваються і у форматі гри, аби дітлахи не нудьгували. Хотілося б надалі розвивати спорт у Покровську. Нехай дітлахи навчаються, ростуть, тренуються. Я гадаю, що нам точно буде ким пишатися. Нині маленькі каратисти вдосконалюють нові елементи, щоб знову представити місто на змаганнях. А виходить це в них доволі успішно. І тренерка впевнена, це лише початок їхньої спільної спортивної історії.